Идемте на громадские. Ось так о 15-й годині у селищі Пантаївка біля приміщення будинку культури жителі селища зустріли працівників Олександрійської міської ради. Люди стали на порозі приміщення. Щоб не пустити ні міську раду, ні жителів Олександрії, Дімітрової Побєди, яке вони відношення мають до громади Пантаївки? Вони жителі громади? Ні. Трошки в думках не збіглися. Ми спільна громада з Пантаївки, і це громадські слухання спільні всієї громади Олександрійської. А частина громади не виконує розпорядження міського голови. Не дозволяє громаді висказати свою точку зору. Заспокоїти громаду взявся місцевий священик. Чекайте! Ну чекай! Не кричіть, хочете колотити людьми? Ідіть собі в Олександрію. До селищного клубу зайде лише кожен з припискою селища Пантаївка. Спілкувалися на вулиці. У Пантаївці хотіли дати інформацію для жителів щодо створення об'єднаної територіальної громади, каже заступниця міського голови Людмила Давиденко. Це наша територія, у нас є статут нашого міста. Цей статут розповсюджується і на територію Пантаївки, і на територію селища Димитрово. От хотіли провести ці громадські слухання для того, щоб дати інформацію. Але ось бачите, думаю, що комусь вигідно зробити те, що вони зробили. Тому що всі питання, які стосувалися об'єднання, були дуже тихо проведені. Ми, наприклад, поцікавились у деяких депутатів, чи вони були на цій сесії, то вони сказали, що їх на цій сесії не було. Склалося враження, що взагалі вони приймали рішення не публічно, не відкрито. На останніх громадських слуханнях 62 чоловіка, депутати сказали, було. Селище Пантаївка і Олександрія не має спільних меж, тому Пантаївка залишилась сама по собі. І всі ми прекрасно розуміємо, що з нового року вже не будуть спрашувати ні думки громади, ні міської ради, а об'єднають, як посчитають нужним. Тому, якщо жителі селища визначилися, згода є з других селищ, які можуть бути перешкоди. Рішення про об'єднання ухвалили з порушеннями, каже секретарка міської ради. На початку треба було звернутися до Олександрійської міської ради про відокремлення зі складу Олександрійської міської ради селища, в зв'язку з тим, що у нас існує від 60-го року постанова. Пояснити людям, мешканцям, що в тому вигляді, як сьогодні існує рішення селищної ради, в них більше ризиків, тому що вибори у них провести неможливо. Є прецеденти, коли вибори ЦВК не призначала, тому що це є територія агломерації. Процедуру витримали, каже депутатка селищної ради. Ми затверджуємо свою ОТГ, хочемо створити свою ОТГ Пантаївка, Диківка і Бандурівська сільська рада, куди входить Ясиноватка, Морозівка, Алеївка. Все ми зробили по процедурі, всі документи вже на Кіровограді. І тепер ми дізнаємося, що якісь незрозумілі за останній тиждень йдуть рухи. Ганна Назаренко каже, була на попередніх громадських слуханнях. Ці два слухання пройшли дуже чемно, з повагою, і два рішення було направлено вже в обласну раду. Зараз міська рада просить, щоб ці два рішення було скасовано. От через що, мешканці, ми хочемо вільно мислити, ми хочемо, щоб на нас звернули увагу. У нас немає ні аптеки, ні банкомата, у нас немає вільно поїхати до міста. За порядком слідкують 10 поліцейських. Приблизно 400 чоловік прийшли на цей мітинг. Зараз ми чекаємо від голови обласної державної адміністрації юридичного висновку про законність створення Пантаївської ОТГ. Сьогодні 10-й день, це останній день, коли по закону повинна надійти відповідь. За словами селищного голови, висновок про законність рішення мають отримати завтра. Антоніна Крейтор, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.